Дмитро серед перших відвідувачів кінотеатру. Він кіноман, однак дивитися фільми вдома в карантин набридло, тож відкриттю кінотеатрів зрадів. Завітав на кінострічку зі своєю дівчиною. Останній раз я був якраз буквально перед закриттям. Я їздив на мультфільм, заїхав і на наступний день буквально закрились кіношки. І от сьогодні вирвався. Соскучився за фільмами. Кінотеатри відчинили двері з 2 липня. Однак для них у МОЗ прописали правила роботи. Зали мають бути заповнені лише наполовину. Глядачі у масках і сидять через одного. Однак є й виключення з правил. Наприклад, якщо у вас в квитку написано місця номер 7 та номер 5, наприклад, ви можете сісти на місця номер 7 та номер 6, але місця номер 5 та номер 8 біля вас залишаться вільними. Глядачі інші будуть сидіти на відстані одного крісла від вашої пари. Але якщо ви сім'я з 3 або 4 осіб, ви хочете прийти усією сім'єю в кінотеатр, ви також придбаєте квитки через одного, але можете сісти поруч. В один ряд обирайте, будь ласка, квитки на ряди номер 1, 2, 3 або 4. Карантинних правил мають дотримуватися і співробітники кінотеатру. Перед кожним сеансом і після нього дезінфекція поверхонь, вологе прибирання, а разом з попкорном видають і вологі серветки. Оброблюємо руку кожної години, ми в перчатках знаходимося. Якщо набираємо попкорн, ми спочатку розраховуємо клієнта, віддаємо гроші і потім надягаємо перчатку, окремо одноразові перчатки. І потім беремо стакан, набираємо попкорн і віддаємо клієнту. Наразі відвідувачів не густо, однак у кінотеатрах кажуть, готові крутити фільми навіть для одного глядача. Квитки можна придбати як у касі, так і онлайн. Аби здешевити квиток, можна скористатися спеціальним сертифікатом. Також запустили сертифікати у березні місяці. Ми їх продавали протягом усього карантину і завершили продаж за тиждень до відкриття. Ці сертифікати ми радимо зараз притримати, тому що ціна на квиток у перший тиждень значно менша, ніж до карантинний період. У післякарантинний період квитки на більшість сеансів коштують 60 гривень. Це майже вдвічі дешевше, ніж зазвичай, наголошують у кінотеатрі. Така приваблива ціна навіть на комфортні VIP-сидіння. Поки що у перший тиждень після відкриття у прокаті вже знайомі телекартини. В даний момент фільми старі, з 2000 до 2010 року. Прем'єру – це «Темний рицар», «Бетмен», «Стражі Галактики», а також «Пірати Карибського моря». Найбільш посещаємим – це «Бетмен». Аби догодити кіноманам, на сайті навіть створили опитування, де кожен зміг запропонувати фільми для перегляду. Лідія Дмитрашко, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».